Главное її не шугай. Вона виходить отлично. Ну от, друзі. Прийшло время прощатися. Як би це прискорбно не звучало, як би це не було, ну, всьому є кінець. Так сказати, для того ми їх і держимо. Прийшов той день, коли ми прощаємося з нашою Машкою. Машки у нас 18 января, це я 18-го відкрив канал. Ну, коротше, їй 3 роки в январі. Хороші в неї були опороси, багато було опоросів, хороші поросята. І купляли, і собі оставляли, якби претензій нема. Це вона сама староста всього сарая і всього поголов'я. Ну, прийшов її день, друзі. Зараз поїдемо, заберемо Андрія. Заберемо Андрія всі хахарюшки. І привеземо Андрія і будемо робити харакірі. Да, жалко, да, Машка, да, хороша свиноматка. Ну, для того і держимо. Я попросив у знакомого Олексія Акімова, в нього теж є канал «Життя тракториста», я попросив в нього віси. Віси у нього я взяв на 350 кілограм, а в Андрія у мене на 300 кілограм. Ну, думаємо, вдруг вона буде більше 300, щоб 350 може візьмуть, щоб частями її не взвішувати. Ну і покажу вам, коротше, максимум, що зможу, то й покажу. Насчет свиноматки, четверта свиноматка із ОЕФок покрита. Получається, вроді би всі свиноматки 4 ЕФок покриті. Все нормально і все хорошо. Дай Бог, щоб все вийшло і щоб все срослось. По градусам у нас плюс 15. Ну а так, трошки навіть провітрю. Все, поїхали по Андрія. Бачите, як у нас нові водолаги? Як наче їдеш, як наче в Харкові по Сумської. Так, хто не знає, буде їхати по водолагі, подумає, що в Харкові. Ні, це нова водолага. Отакі в нас дороги, отак у нас все посипано, убрано. Пішла взагалі нова траса. У нас поліклініка, поліція, тут лежачий поліцейський. А в центрі, іменно в самому центрі, оце як їдеш уже по темному. Ну, Пушкінська, та сама Пушкінська в місті Харків. Все світиться, мигає. Все як полагається. Центр, пішохідні переходики. Вон, кстати, пішохідики. Пропускаємо пішохідиків. Ну, центр що? Люди мельтушаться, бігають. В кожного свої якісь заботи. У нас свої. У них свої.
дороги у нас тоже посыпаются. Кто приедет в Нову Водолагу, ну просто там на экскурсию, не переживайте, дороги у нас посыпаны. Ну это так, кто приедет. Закидались. До Андрія дорога як по окружній. В основному нормально, але бувають маленькі, ну такі, типу, як ремонтні бугорки. Ось, спреш до Андрія як по окружній, по Сімферопольській. Вон Андрія, Хонда стоїть. А робочий він здав ремонт, а вон хохорюшки стоять уже в дворі. Привіз Андрюху. Ось він уже круте без редуктора горілку. Робить розпаковку, опять достає свою вірьовку. Розпаковочку. Топориско, зубодерочка. Дивись, у нього саморези. Просто доски накручені. Ну, доску, так, да, десь по півтора по сантиметру друг от дружки. Тікай, Ася, дай. Паралізатор я там наготовив уже. Спрашував, що Андрій такий мовчазний. Ну, він такий є. У нього вся сім'я дома мовчить. Андрій, як будемо? Розказуй. Як? Виводимо. За ногу, так? Да? Ну, звісно. Ну, все як буде. Прив'язуємо. Ну, треба двойну, мабуть, цю. Та, ну, є вірьовка ще одна. Ні, я маю в виду двойний узел. Так. Да. Та, подивимо, з двома вірьовками прив'язуємо. Андрій каже, що буде менше 300, так? Да? Так. Да. Ну, я теж так думаю. Ну, думаю, чуть-чуть більше. І наверняка взяли віси. 350. Ні, ну поглянемо, да, це ж таке діло. Віса ось на 350 у жейстракториста ми взяли на батарейки. Щит зараз я принесу. Паралік ось лежить. Зараз туди. Зараз, друзі, двері відкриваю. Так, все відкрили, все наготовились, Андрюха там, освещення я отсюда забрав, туда. Я ж тобі кажу, що вона здорова, Андрій. На два не надо? Пойдет так? Открывай. Маш, ты сделал все лучше. Не, вдали ей так ногой, типа. Во, она выхода хорошо. Главное, ей не шугай. Она выхода отлично. Шо, хай так, да? Так, хай, яка радость, не ножом. Ну, да. Ася, все, вийди, попробуй.